Вітаю вас в ефірі новини. Через відсутність кворуму четверте пленарне засідання 43-ї сесії Тернопільської обласної ради сьогодні не відбулось. За результатами реєстрації у зриві сьогоднішнього пленарного засідання голова обласної ради звинуватив фракції партії регіонів, єдиного центру і блоку Литвина. Попри те, що відповідного питання в порядку денному сесії не було, як юридично і не відбулось пленарного засідання сесії, депутати щодо подій 9 травня у Старому парку Тернополя висловились під час виступів від фракцій. Імпровізовані збори депутатів Тернопільської обласної ради завершились за півгодини. Про наступну дату проведення четвертого пленарного засідання 43-ї сесії Тернопільської обласної ради повідомлять додатково. Початок призначеного на 10-ту годину пленарного засідання сесії облради затягувався. В залі депутатів було не густо. Врешті при реєстрації з'ясувалось – 49 депутатів. За кілька хвилин кількість зареєстрованих депутатів облради зросла до 53. Та для правочинності сесії цього замало. Голова обласної ради зачитав усі 19 питань порядку денного і 20 пропоноване до внесення. У нас є порядок денний, який затверджений всіма фракціями. І ще раз наголошую, жодного питання немає тут політичного. Сьогодні спеціально показали, хто зареєструвався в сесійній залі. Немає представників міжфракційного об'єднання «Стабільність і реформи», ну, крім одного зареєстрованого. Відповідно, немає кворуму. Вони зірвали розгляд господарських питань. Висловитись щодо ситуації з кворумом головуючий запропонував представникам усіх фракцій. Єдиний зареєстрований у залі представник партії регіонів Павло Федик взявся робити заяву від фракцій, яких саме не пояснив. Спільна заява депутатських фракцій Тернопільської обласної ради. Ми висловлюємо своє обурення провокативними діями представників всеукраїнського об'єднання «Свобода», вчиненими 2012 року в Тернопільському парку «Слава». В той час, коли громадяни України, незалежно від їхніх політичних переконань чи симпатій, вшановували пам'ять полеглих у війні, кубка провокаторів свободівців, створили у Тернополі конфліктну ситуацію та шарпанину, прикриваючись політичними гаслами та своїми депутатськими мандатами. Своїми діями у парку «Слава» в день перемоги свободівці намагалися створити враження щодо політичної нетерпимості та агресивності тернополян. Однак ця спроба зазнала краху. Жителі міста не підтримали провокацій, а працівники міліції продемонстрували свій професіоналізм і не допустили серйозних сутичок. Далі висловлювались хто з місця, хто з трибуни, представники інших фракцій облради. Висловлюємо свій жаль з приводу політизації, в тому числі партії регіонів, в першу чергу, засідання сесії. Я пропоную перейти до конструктивної роботи, тобто до того, чим ми маємо займатися. Давайте приймати вже в кінці кінців, хлопці, п'ятий місяць, а ми ще план соціально-економічного розвитку не приймемо. Є зміни до бюджету. Давайте забудемо, хто під якими прапорами ходимо, а ходимо всі під одним державним правом. Ну, давайте йдемо займатися своєю прямою роботою. Враховуючи те, що відбувалося вчора, і враховуючи те, що відбувається сьогодні, що не було проанонсовано про розгляд якихось політичних питань на даному сесійному засіданні, а виключно, я думаю, що всі депутати, як і депутати Української народної партії, йшли вирішувати з метою господарські питання, я вважаю, що це просто-напросто заява тих політичних сил, яка була частина озвучена, це провокації, і їхні дії гальмують соціально-економічний розвиток як Тернопільської області, так і держави в цілому. Ми бачимо, як від сесії до сесії, як від пленарного засідання до пленарного засідання, представники так званої стабільності та реформ міжфракційного об'єднання роблять все всупереч власної назви. Таке враження, що депутатам з міжфракційного об'єднання не потрібно нічого, щоб йшло на користь нашого краю. І, звичайно, що люди повинні давати оцінку. І всі ці заяви про політизацію – це якраз і прикладом політизації тої ситуації, яка є в області. Але коли в нашій країні складається ситуація, що замість економічного прориву, чуда, диву і добробуту вже сьогодні, ми маємо вже проблеми економічні, і люди бідують, сьогодні починаються чергові провокації. От я вам скажу наступне, що про те, що будуть прапори, я, наприклад, ще знав 4 дні тому. Влада запитала,
сигнал, що прапорів ніяких не буде. Для чого це робиться? Щоб сьогодні ми не розглядали питання. А мене, наприклад, хвилює сьогодні питання села Сапанів Кременецького району, де відбувся прорив труби від очисних споруд. Питання про події 9 травня в Старому парку Тернополя в порядку денному сесії облради не було. Голова облради визнає, якби був кворум, хтось із депутатів міг би запропонувати його розглянути. Та чи вистачило б голосів для включення такого питання в порядок денний – невідомо. Але просто так це питання, пообіцяв, не залишить. Я надійшов вчора, є офіційне звернення, запит, чи є в міліції офіційний договір оренди транспортних засобів, тобто договір оренди між міліцією і компартією. Тому що це на відео всюди є. Як міліція надає успішно транспортний засіб свій, а потім звертається до Тернопільської обласної ради, дайте нам гроші, бо нам міліції не додають. Давайте приймемо програму і дайте нам гроші. Та у вас, я бачу, комуністи нормально вас фінансують. Але це питання не сесії. Це окремо, я пишу звернення від себе особисто, направлю дати роз'яснення, як були виконані, дотримують вимоги Конституції України, перш за все. Імпровізовані збори депутатів Тернопільської обласної ради завершились за півгодини. Про наступну дату проведення 4-го пленарного засідання 43-ї сесії Тернопільської обласної ради повідомлять додатково. Загалом, каже голова Тернопільської обласної державної адміністрації, відзначення Дня перемоги 9 травня в Тернопільській області відбулось на високому організаційному рівні. А дії Всеукраїнського об'єднання «Свобода» 9 травня у Старому парку Тернополя Валентин Хоптян не підтримує. Сьогодні на брифінгу Валентин Хоптян сказав, що підписанням 7 травня розпорядження про заборону використання 9 травня 2012 року символіки Радянського Союзу, комуністичної та нацистської символіки на території Тернопільської області голова Тернопільської обласної ради Олексій Кайда перевищив свої повноваження. Це розпорядження 8 травня опротестував прокурор Тернопільської області. Повноваження голова обласної ради, він їх перевищив і думаю, що правоохоронні органи дадуть цьому оцінку, тому що голова обласної ради може приймати свої розпорядження тільки в межах своєї компетенції, це свого апарату і так далі. А інші всі питання, що стосуються області, приймаються тільки депутатським корпусом. І думаю, те, що було зроблено вчора, це було не зовсім правильно. Це вже не вперше. Ми знаємо, що це було в минулому році у Львові. Деякі були старання в минулому році і в нас, в області, але я дякую сьогодні і правоохоронним органам, які проявили свою позицію, свою роботу, вони чітко виконали. І те, що в нас не було ніякої бійки, і те, що в нас не було, все було нормально, і ніхто не постраждав, всі живі-здорові, це їхня велика заслуга, і я дякую керівництву за їхню роботу. Цієї весни минає 65 років операції «Вісла». Згідно із домовленостями між Польським комітетом національного визволення і урядом Української Радянської Соціалістичної Республіки про взаємний обмін населенням прикордонних територій, за даними польських джерел, протягом жовтня 1944 і серпня 1946 років у Радянську Україну виселили майже 500 тисяч осіб. Переселення, яке мало бути добровільним, за свідченням істориків і його учасників перетворилось на насильницьку акцію із застосуванням військової сили. Згодом тих українців, які ухилились від вивезення або перебували під захистом Української повстанської армії, переважно з південно-східних районів Польщі, депортували за допомогою радянських, польських і чеських армійських підрозділів під час акції «Вісла», яка почалась 28 квітня 1947 року. Її жертвами стали майже 150 тисяч українців, які були розсіяні по північних і західних регіонах Польщі. А кілька тисяч з них стали в'язнями польського концтабору в Явожно. Операція «Вісла» 65 років після вигнання. Ця тема була серед обговореного на другому конгресі українців Польщі.
Гнані і переслідувані. Їх поселяли розпорошено по всій Західній Україні і на північному заході Польщі. Вони ще довго почувались там чужинцями і плекали надію повернутись у рідні домівки. Діям тодішніх радянської і польської влади досі не дано належної оцінки. А від того багаторічний біль вигнання у постраждалих не втихає. Про події, які змінили їх долі, вони розповідають зі сльозами на очах. Я пережив особисто і пам'ятаю той день, коли нас виганяли з рідної хати. Скільки вам років було? Ну, десь 10 років. Що особливо запам'яталось? Ну, все запам'ятав. Як виганяли, як військо кричало, скоро пакуватися. Страшно? Переповнюють емоції. Жаль було хату лишити. Насамперед, що там дали 2 години часу, щоб спакувати. Ну що можна спакувати? Я тепер говорю своїм невісткам, як вони до мене з дітьми вибираються. Вони з такими пакунками, валізками. І ті дитині перебирати ще і то, і ово. А я кажу, а моя мама їхала в незнане. І мене тільки, як давно то бетчик, не знаю, як то по-українськи є, в таку подушку завинула. І, ну, і стільки я вже трохи ходила, ні? Бо 2 роки то вже дитина ходить. То нічого не пам'ятаю, але ще груди ссала. То було важне, бо мама мала мене чим накормити. Все говорять українці про терпіння, про страждання, про те. Але речовісно, тут розумієте, завивають папірці таке, але так утварто, як пережити цей, не скажуть, розумієте. Нам, розумієте, тут акція «Вісла», розумієте, принесла такі великі шкоди. Перше, розумієте, тут убивали нашу передову інтелігенцію. Значить, мордували наше духовенство дуже. Більшості українцям, які сьогодні живуть у Польщі, вдалося уникнути виселення або через роки повернутись у рідні домівки і ще раз самостверджуватись на рідній землі. Як ми вернули, що ми залишили, все було зрабоване. Хата тільки лишила. Так. Ну, але добре, що до хати вернули. Я цілий час думав, щоб батьки повернули на рідну землю. І мені вдалося. В 60-му році батьки повернули після 13-літньої побуту там, на західніх землях. А я пішов в школи. Закінчив матуру, як то кажуть, в Торуні, політехніку в Гданську, в Щечині вищу школу педагогічну і там перепрацював 33 роки. А на пенсії, будучи, ми з дружиною повернули на рідні землі. Звичайно, що в перші роки, коли ми повернули з Приморя над Балтики, було дуже важко. Батько опинився без праці понад рік. Ми, як малі діти, спочатку не могли нас приписати до школи, казали нам, що немає місця у школі. Вони самостверджувались у важких умовах за відсутності українських шкіл і церков. Робили усе, аби не втратити національної ідентичності. Тримались разом і добивались успіхів. Сьогодні Марія Туцька разом з подругою українкою представляє інтереси української громади в міській управі Перемишля. То, що забрали нам, нашим батькам, майно фізичне, батьки зуміли передати нам майно духове. Тобто вони через всі роки працювали на це, щоб дати дітям освіту. І серед нас сьогодні в українській громаді багато юристів, багато наукових працівників, багато лікарів, вчителів. Тобто наші батьки, діди були свідомі, що дітям треба дати освіту. І після тих важких років виселення вони не здобували маєтків фінансових, а вони вкладали в інтелект своїх дітей. І сьогодні ми можемо бути партнерами для місцевої влади, для влади державної. Ми вміємо говорити, знаємо, про що говоримо.
Українець Мирон Сич представляє інтереси нацменшини Речі Посполитої у польському сеймі. На цю високу посаду його більшістю голосів обирали і поляки. Чоловік запевняє, із ним, депутатом у вишиванці, польська влада рахується. Сьогодні, переконаний, прийшов час для єднання і взаємопрощення. Сьогодні маємо 65-ту роковину акції «Вісла», але через рік буде 70-та роковина трагічних подій в Волині. І я аж побоююсь, чи ми не живемо тільки тим, щоб ліцитуватись, де було більше жертв, чи ми є в силі навіть на тих гробах трошки все-таки піти разом вперед, щоб працювати на благо наших народів, наших держав, але не забувати про це, що було. Продовжуємо випуск. Тернопільський таксист підпрацьовував сутенером. Шантажем чоловік примушував двох дівчат, одна з яких неповнолітня, займатися проституцією. За пошук клієнтів та організацію зустрічей, забирав чималу частину заробітку дівчат. Тепер йому загрожує позбавлення волі строком від 5 до 10 років. Співробітники відділу боротьби з кіберзлочинністю та торгівлею людьми у Тернопільській області затримали 32-річного тернополянина за підозрою у сутенерстві. Насилля над слабкою статтю стало для чоловіка не лише кримінальним ремеслом, а й способом заробляння чималих коштів. Підозрюваний фактично змушував до проституції двох молодих жінок, одна з яких ще не досягла повноліття. До своєї діяльності молодих залучив двох громадянок. Різним способом. Одну змусив працювати на себе шляхом шантажу та розповіді родичам про її рід занять, іншу – шляхом використання вразливого стану. А саме дівчина була неповнолітня, сирота, не мала засобів до існування. Взяла таксі по дорозі, поки їхала, розповіла таксисту, що мені не дуже добре. Він послухав мене, сказав, що може допомогти. Сказав, що такі гроші я не зроблю ніде, тим більше, що в 17 років це практично неможливо встроїтись на нормальну роботу. От і сказав, що треба просто надавати послуги клієнтам, обслуговувати клієнтів, а все решта буде залежати від нього. Молодик забезпечував вказаних громадянок транспортними послугами, охороною, рекламував їхні послуги, шукав клієнтів, звичайно, отримував гроші. Гроші по тернопільських мірках немалі. Це від 500 до 1200 гривень за годину надання сексуальних послуг. Коли були клієнти, він заїжджав за мною. Забирав мене, підвозив до клієнта, я надавала сексуальні послуги, там йому різні. Потім приїжджав той самий таксіст, забирав мене, там щось говорив з клієнтом, чи як, не знаю, чи він йому давав гроші. От. Після цього таксіст віддавав мені мою частину, там, як коли, 200-300 гривень. Ну, це для мене нормальні гроші, і відвозив мене назад. Тривалий час міліціонери документували діяльність таксиста-сутенера. Взяли зловмисника на гарячому. В одному з готелів міста Тернополя під час чергового отримання грошей від клієнта та передачі повії молодика було затримано. Щодо нього порушено кримінальну справу за статтею 303 частиною 3 Кримінального кодексу України. Законодавством за такі порушення передбачене покарання у вигляді позбавлення волі на термін від 5 до 10 років з конфіскацією майна або без такої. До слова, сутенер раніше був судимий за зґвалтування. Триває розслідування. У тернопільських тролейбусах дорожчає проїзд вже у суботу, 12 травня. За квиток потрібно буде заплатити 1 гривню 50 копійок. Підняти тариф на 25 копійок Тернопіль Електротранс планував іще з 1 грудня минулого року. Відтак, нові квитки видрукували ще півроку тому і вже сьогодні їх готові продавати. З цієї суботи, 12 травня, буде запроваджено зміну тарифу, який буде вартувати 1 гривню 50 копійок на перевезення пасажирів, а також на перевезення багажу. Пільговий проїзд учнів-студентів буде на рівні 1 гривні. Квитки на проїзд, проїзні квитки, усе є, усе надруковано, так що воно можна буде придбати все в кіосках. І квитки на проїзд безпосередньо в кондукторі.
На кожну з трьох запропонованих роботодавцями посаду журналіста в середньому по 20 анкет. Так активно студенти Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка шукали роботи на ярмарку вакансій, який сьогодні вперше відбувся у Виші. Обирати було з чого 15 районів Тернопільщини та обласний центр, а також Тернопільський обласний інформаційно-туристичний краєзнавчий центр. І приватні фірми презентували близько 200 освітянських вакансій та півсотні непедагогічних робочих місць в галузі культури. Вільні робочі місця, які на ярмарку вакансій пропонували майбутнім педагогам, не лише учительські посади. Хтось міг побачити в собі фінансового консультанта або ж соціального працівника. Анкет було досить, тому молодь, не шкодуючи паперу, заповнювала усі підходящі. Керівництво навчального закладу визнає, не усі студенти прагнуть працювати за фахом. До прикладу, іноземну мову студенти часто вчать не для того, щоб навчати інших. Були на ярмарку й такі, хто цілеспрямовано шукав у списках свою спеціальність. Поглянувши на цей список вільних місць, я побачила, що вчителів історії в нашому районі, зокрема Лановецькому, немає взагалі. Натомість є альтернативи, але, на жаль, не знаю, чи спеціальність історика буде відповідати вимогам тих посад, які наразі є. Маю в запасі ще один рік, тому надіюся, що за цей рік щось зміниться. Хоча студенти державної форми навчання й мали б відпрацювати після закінчення вишу 3 роки за спеціальністю, правових механізмів такого відпрацювання немає, каже ректор навчального закладу Володимир Кравець. Університет намагається не лише дати молоді якісні знання, а й допомогти з працевлаштуванням. Проте на чиюсь допомогу сподіваються не всі студенти. Принаймні, 4-курсниця Юля у пошуку роботи покладається на свої сили. Треба бути самому активним, треба користуватися всіма методами, шляхами пошуку цієї роботи, тому що хто шукає, той знайде, хто стукає, тому відкриють, безумовно. А сподіватись просто на підтримку і манну кашу з неба, я думаю, не варто. Зусилля тепер, результати згодом. Тому в університеті сподіваються, що зрештою роботу за спеціальністю і до душі матиме якомога більше їх випускників. На кінець червня у нас, принаймні, види на працевлаштування має 35-40%. А вже у вересні ми бачимо, що ця цифра зростає до 60-70%. Ті навіть установи, в тому числі і освітянські, які на червень не мали вакансій, раптом в вересні їх відкривають. У суботу, 12 травня, у Тернополі відбудеться загальноміське свято «Випускник-2012». У зв'язку з «Євро-2012» випускники цього року проводять раніше. Окрім дати проведення, особливих змін щодо урочистостей не буде, кажуть в міському управлінні освіти. Уважними мають бути тернопільські водії. Ввечері 12 травня на вулицях Руській і Степана Бандери перекриють рух. 12 травня о 16:30 колона випускників шикуватиметься на набережній Тернопільського ставу. Далі вирушать до міського стадіону. У цей час, а це орієнтовно 17-18 години, рух транспорту на вулицях Руській і Степана Бандери перекриють. Програма традиційна, концерт однозначно, вітання представників влади, міської, обласної, вручення медалей на стадіоні, як зазвичай відбувається, будуть... Я вже сказала, наголошувала, артисти відомі. І ще будуть сюрпризи для випускників, що не було минулі роки, але знову ж таки не хочу наперед говорити, це хай буде сюрпризом для випускників. Святковий похід вулицею Руською і проспектом Степана Бандери очолить колона випускників, які за підсумками навчання та державної підсумкової атестації нагороджені золотими та срібними медалями. Цього року ми маємо набагато більше, ніж минулого – 1780. З них 175 медалістів, 156 золотих і 29 срібних. А ті випускники, які на свято одягнуть український традиційний одяг, вже вкотре мають можливість взяти участь у конкурсі «Найкраща вишиванка». Переможців оголосять 12 травня на міському стадіоні під час урочистостей. Конкурс щороку стає популярнішим, кажуть організатори. Цьогоріч у ньому взяли участь близько 80 охочих. І це не лише випускники шкіл за кращий вишитий одяг змагатимуться батьки та вчителі.
Учасники конкурсу на найкращий вишитий костюм вирішили на випускний одягнути вишиванки. Кажуть, це не лише народний стрій, а святковий і вишуканий одяг. А ще у кожної вишиванки своя історія. Комусь над костюмом працювала мама, бабуся, іншим шили на замовлення. Одинадцятикласники і самі долучалися до створення костюму, вишиваючи або ж вигадуючи його дизайн. Але найголовніше, що до кожного вишиття докладена не лише праця, а й душа. Цей костюм я знайшла в місті Львові. Досить цікава історія цього костюму, адже кравчиня, яка вишивала цей костюм, була надзвичайно хворою. І коли вона одужала, можна сказати, вона мала якесь натхнення для створення цього шедевру. Я вважаю, це дуже красива робота, тому що вона вложила всю свою душу в цей, витвір мистецтва, можна сказати. І дуже мені цей сильно подобається костюм. Випускниця української гімназії Катерина Жук до участі у конкурсі залучила родину – маму, бабусю, дідуся, хрещену, дядька і двох братів. Своє плаття дівчина придумала сама, а вишивала його, як і вбрання для родини, бабуся Марія Полипчук. Я сама придумала фасон плаття, вибрала візерунок, а моя бабуся вже вибирала, як розмістити, які мережки сюди вибирати. Це була наша спільна така обох робота. Випускне плаття я ще хотіла, напевно, з дитинства. Завжди бабуся казала, я тобі вишию плаття, я щось так не хотіла, але потім таки зрозуміла, що це насправді гарно і якось особливо. Перше, що я почала вишивати, це її мама. Вона сьогодні буде присутня і в такій блузці. Вона вишита, ця блузка, на домотканному полотні. Витягнуте полотно з скрині ще наших прапра якихось родичів. Це конопля. І я вишивала без канви і одночасно мережила. Мережити мене навчила ще моя мати, яка живе по сьогодні, вже 92-й рік. О, трошки з книжки почерпнула мережки і саме цим захопилася. Ви знаєте, то таке рідне і незабуваємо. Я думаю, ми вже стільки в домі маємо вишивок, яка залишила нам пам'ять про нашу маму, про її руки. І основне, знаєте, як казав Сковорода, що наша мама робить ту працю, яку любить, яка їй приносить задоволення, яка її не втомлює. Більшість костюмів у конкурсі представлені у номінації «Сучасні українські костюми». Трохи менше випускників вирішили одягнути традиційні українські костюми. А перед членами журі завдання стоїть не з легких. Потрібно обрати 10 переможців. Нагорода – 1000 гривень. Метою конкурсу, звичайно, це є виховання поваги до національних, культурних, історичних цінностей українського народу та збереження народних традицій та звичаїв, популяризація української вишивки. На цю годину вся інформація. За хвилину вашій увазі прогноз погоди на 11 травня. Гарного вечора вам, дякую, що з нами і до побачення.